Всі на один. У Дніпрі створять перший центр служби 112. Він об'єднуватиме рятувальників, поліцію, швидку допомогу та аварійну службу газу. І у разі необхідності телефонувати мешканці міста та області зможуть за цим номером. Подобные службы есть в США и в Евросоюзе. Да, и сам номер 112, он выбран не случайно, потому что это европейский стандарт. И Украина, когда выполняет свои обязательства по интеграции в Европейский Союз, она должна тоже перевести свои службы в единый формат 112. Такий проект реалізували на замовлення Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області. Об'єкт сам по собі стратегічний на самом деле. База МЧС. И внутри нее создаем в существующих параметрах, создаем эту службу. Родзинкою створення цього номера є можливість виклику необхідних фахівців через будь-який телефонний апарат та месенджер. І у той час автоматично місцезнаходження абонента стане відоме відповідній службі.